Тобто я розпочну, поки вона завантажується. Мене звати Марк. Я навчався в Україні в Ярослава Мудрого, в Національному університеті. Я юрист за фахом. Навчався на магістерці в 13-му році в Україні. Потім, попрацювавши 2 роки, я виграв стипендію Fulbright та поїхав на навчання в США на магістерку з аграрного та харчового права в університеті Арканзас. Оскільки я був Fulbrightівцем, я вирішив написати свою програму як Experience, Fulbright Experience США, але я буду більше говорити не саме про як програму Fulbright, оскільки на 4-й годині вам детально розкажуть саме про програму, а більше про свій взагалі освітній досвід США і які речі мені сподобались, можливо, певні якісь поради, там, те, що мені було тяжко спочатку, коли я приїхав навчатися, які в мене були питання, які рішення я знаходив по різні моменти. Тобто, мій університет, де я навчався, це один з таких великих університетів США. Це був державний публічний університет, тобто він фінансувався за рахунок бюджету, не приватним. Один із тих Land Grant Universities, які були ще створені в 60-х роках 19-го століття, для покриття освітніх потреб кожного штату. Вони в кожному штаті створювалися. І це, скажімо так, ну, хороший університет середнячок, тобто це не топ-приватні університети, але він є відомий в США своїми програмами бізнес-школи, він хороший по освітнім програмам, по аграрним програмам, також у них медицина та лікарська справа теж як на високому рівні в цьому університеті. А їхня школа справа – це ну, єдина школа в США, яка має акредитовану програму з аграрного права харчового. Тобто це не певна спеціалізація в рамках навчання, а саме LLM з аграрного права. Там в цій агломерації, де знаходиться університет, є штаб-квартири великих міжнародних корпорацій, таких як Walmart, та Tyson Foods – це аграрна компанія, один з лідерів виробництва м'ясної продукції та птахівництва. І J.B. Hunt – це транспортно-логістична компанія. І тому якби в університеті є хороше фінансування саме для бізнес-школи, котра має назву Сема Волтона, це один з засновників Волмарта був. І вона має високі ренки більше. Там навчається більше 27 тисяч студентів з 20 країн. І там навчався я свого часу. Це був 15-16 рік, на магістерці вона один рік. Тобто, зазвичай, якби, ну, дуже важко, кажуть, вмістити в США навчання, соціальне життя і той самий відпочинок. Але якщо балансувати, можна знайти певний баланс з цим і можна отримати повноцінний і освітній досвід США, і побачити трохи країни. І соціально теж знайти собі нові контакти, нові знайомства, друзів з багатьох країн. І мій виступ буде поділений на такі кілька блоків, як selection admission process, питання там про проживання, котре всіх турбує, хто переїжджає в країну, котра знаходиться на іншому світі, перекути інша півкуля, тисячі кілометрів, і дуже там виникають питання, як знайти житло, де краще жити. Також додаткові поради саме щодо навчання, вони будуть загальні, оскільки да, я навчався на юридичній програмі, але певні загальні принципи, як працює освітня система в США, вони є спільні для багатьох університетів. І в ваших університетах може бути такі самі речі, що були в мене. Про соціальне життя трошки розкажемо, і про те, що після навчання у вас є можливість, незалежно від того, на якій програмі ви навчаєтесь, здебільшого є можливість ще випрацювати або постажувати в США перед поверненням в Україну. Таке. Тобто, як я розумію, тут були виступи вже про адмішний процес, розповідали детально. Я розповім трошки своєї перспективи. Коли я шукав програму в США, я користувався в основному двома сайтами. Перший – це US News, ось його перший лінк. Там є хороший ренкінг по різним спеціальностям різних університетів, і там я дивився саме на ренкінг Law School, куди я подавав документи. Оскільки я подавав документи через Fulbright, в першу чергу, бо я спочатку коли вступав, я розглядав різні університети. То Fulbright, вони фінансують навчання в університетах, дають 100% стипендію фактично. Але в той же час вони дивляться на університети, які мають хороші академічні критерії успішності, але в той же час вони не є такими популярними, як там Ліга Плюща, там Private Universities. Тому я дивився на університети, скажімо, Law School, такі як крепкі середнячки, котрі сильні там в одній своїй спеціалізації, відомі там в вузьких колах професіоналів, але вони мають такі якби сильно розкручені бренди, як приватні університети. І цей сайт мені дуже допоміг познаходити там хороші програми, оскільки по програмі Fulbright ти подаєш свою заяву через офіс Fulbright відразу в кілька університетів. Не лише в один, а відразу в кілька.
І пошуку саме юридичної програми я користувався сайтом LLM Guides. Такий хороший сайт, він міжнародний, там можна знайти програми не лише в США, а й в інших країнах. Там понад 3 тисячі майстерських юридичних програм. Також такі поради мені дуже допомогло те, що я з деякими професорами з університетів, куди я подавався, я їм писав напряму, з ними спілкувався, писав адмішн на офіси, скажімо так, і якби деякі відповідали і давали гарні поради. Спілкування з студентами, з алюмні, наприклад, в Україні є дуже багато випускників американських вишів, котрі прямо створюють свої алюмні клаби невеличкі в Україні, в тому самому місці Києва, їх найбільша концентрація. Їх можна, в принципі, знайти навіть через Фейсбук. Левкова Оксана Вікторівна, підійдіть, будь ласка, до рецепції. Левкова Оксана Вікторівна, підійдіть, будь ласка, до рецепції. Дякую. Тобто ось ці два сайти, вони можуть допомогти визначити з університетом. Мені вони допомогли. Потім, коли ви будете, звичайно, вступати в університет, вступити в університет США не так складно, як здається. Це процес простий. І спілкувався з багатьма друзями, що вступали безпосередньо. Дуже легко отримати admission letter, якщо в тебе хороші документи, хороші есе, хороші оцінки, академічна успішність в Україні. Але набагато складніше отримати певний tuition waiver чи scholarship, щоб фінансування вашого навчання не було таким тяжким навантаженням на вас. Бо, наприклад, в американців є можливість взяти там student loan під низькі відсотки відставки, чого немає в тих самих резидентів у нас в Україні. Тому вам треба шукати такої можливості. І крім цих програм, які я вже тут розповідали, як Opportunity Funds, Fulbright, Worldwide Studies, можу сказати, варто питати тих самих admission офісів при університетах щодо того, чи є в них певні стипендіальні програми всередині університету, це перше питання. Чи є в них, можливо, певні спонсори, які спонсорують студентів, певні merit-based scholarship або need-based scholarship. Також, можливо, запитувати в них, чи є можливість отримати певний tuition waiver, це не стипендія, але це знищення навчання, яке може дати університет, тобто рішення, там, education board про університет, про такого не можуть прийняти рішення, якщо це need-based. І в деяких випадках вони навіть пропонують повний tuition waiver взамін на те, що ви будете частково працювати в університеті під час навчання. Тобто ви не платите за навчання, вам ще додатково платить університет за те, що ви працюєте на кафедрі, там, чи в департаменті, чи в адміністративній якійсь діяльності університету, там, до 20 годин на тиждень. І коштами там платять, ну, вони мінімальна заробітна плата, виходить, але це може бути як додаткове покриття ваших витрат. А якщо ви живете в Штатах, не Нью-Йорк, там, не Каліфорнія, які дуже дорогі, а певні такі сільські штати, які не є там сильно дорогими за вартістю життя, вам навіть цих коштів може спочатку і вистачати там на проживання, там навіть на харчування, сплату комуналів, в принципі, як такі опції навчання в США. Ось, і коли у вас вже є там офер від університету, і ви вже знаєте, що ви в цей університет вступили, у вас виникає зазвичай там запитання, а як ви будете жити? Тобто це такі питання, які хвилювали дуже мене, оскільки, ну, як це знайти житло на цілий рік, відразу, коли ти в Україні, а житло десь в США, яке ти не бачиш, це дуже велика проблема, яка для багатьох міжнародних студентів. Але, ну, насправді є там кілька різних опцій, наприклад, деякі університети пропонують житло в гуртожитках на кампус відразу, але насправді це дуже дорого. Це набагато дорожче, ніж якби вони шли саме житло поруч за квартал-два від університету, просто якусь квартиру собі зняли самі або з сусідом поділили, тобто двокімнатна квартира на двох осіб. Але де знайти цього самого сусіда? Бо це інше питання, коли ви їдете один з України. Але в цьому теж, ну, є велика допомога саме університетів американських, бо, ну, не знаю, на відміну від більшості українських, вони там комунікують з студентами, навіть міжнародними. І є там певні навіть свого роду як соціальні мережі по руммейтингу фактично. Наприклад, при моєму університеті там ще з травня місяця працював веб-сайт, на якому можна було створити свій профіль, коли ти получив admission letter. Де ти розміщував інформацію, там шукає румейта, там мій бюджет такий, і якби певні там твої смаки, вподобання, там, чи ти палиш, не палиш, чи ти з тваринкою, чи ні. Якби це можна було на цьому сайті зазначити. І люди, котрих, наприклад, так само студенти випускалися, виїжджали з квартири своєї, вони так само собі шукали іншого румейта, щоб ділити витрати. Оскільки, якщо платити одному там $700 в місяць на проживання в квартирі, якщо ділити ці витрати на двох, якби це набагато дешевше і вигідніше. Таке. Тобто, ну, це треба питати в університетів, admission offices їхніх, або International Students Department, чи є в них такі можливості, чи можливо в них якісь інші канали комунікації, щоб звести студентів, які шукають собі сусіда, що вибув,
і звести з вами, що шукається собі житло, де поселитися, хто приїжджає, навчатися США. Звичайно, коли ви будете орендувати житло, вам будуть пропонувати укласти контракт не менше, ніж на рік. Це стандартне правило, якби, якби тут теж будуть питання, а як це зробити, якщо ви навіть не бачили того житла, як його забронювати наперед. І в цьому випадку, якщо вам вдасться знайти там через певну соціальну мережу чи через університет такого румейта, який вже там навчається, в принципі, і вас зведуть через офіційний там канал університету, це набагато менш ризиковано, що вас обмануть чи заберуть ваші гроші, якби ви там безпосередньо пробували домовитись з орендарем. Тобто це якби, ну, такий самий простий і спокійний варіант для заспокоєння своєї душі. Також, якщо ви орендуєте житло в США, воно зазвичай здається повністю без меблів, пусте. Лише стіни і там, це якийсь там лінолеум там, чи поверх, і все, нічого більше немає. Тут теж щодо меблів, там, можна купувати їх відразу дорогі, але так само деякі студенти, що виїжджають, вони так само їх продають. І певні такі студентські групи, навіть в Фейсбуці, обміну речей, там, продажі речей, що студент повертається до себе в країну або в своє місто переїжджає, він просто здає речі в гарному стані, яким він користувався. Тому так, з того часу, коли я приїхав в Арканзас, я знайшов сусіда через такий сайт свого часу, він навчався на магістерці в бізнес-школі по маркетингу, його там сусід був з'їхав, я до нього замість нього заїхав фактично, ми там перші дні поїхали собі, скупили в інших студентів, що виїжджали, деякі меблі, що нам були потрібні фактично, і їх, ну, це було дуже бюджетно, і меблі були реально нормальної якості, вони прослужили рік, і коли я виїжджав, я їх знову там віддав, подарив, частину продав іншим людям, що заїжджали. Таке. Тобто є ще такий сайт, як Craigslist, можливо, ви там про нього чули, як це свого роду як OLXLand, такий бюджетніший американський варіант, який є набагато менш безпечний, оскільки там немає верифікації людей. І таким сайтом краще не користуватись, бо це, ну, дуже висока вірогідність, що вас якби можуть обманути. Хоча він популярний в США, там, ну, дуже багато різних об'яв постять на Craigslist. Таке. І це я написав сайт WallScore. Ну, я такий міф, що в США неможливо вижити, якщо в тебе немає машини. Бо, типу, США – це країна на колесах, коли всі подорожують, великі відстані, і навіть в місті там можливо жити так, що в вашому кварталі не буде ніякого там grocery store, типу, нічого такого. Таке є, це реально, але в той же час у них зараз є такий типу рух, щоб зробити міста і містечка more walkable, типу, щоб все було більш доступно. Є такий крутий сайт, який називається WallScore, де можна, ну, перевірити вашу адресу чи ваш квартал, як він оцінюється по цій walkability score. Тобто це можливість здійснювання всіх покупок там в більшій доступності. І тоді вам не потрібна сильна машина, оскільки там при університетах, при кампусах розвинена система їх транспорту, зазвичай там доставки студентів. Якщо ви живете там в кварталі двох від кампусу, там є велосипедні доріжки, що можна їздити велосипедом на навчання. Принаймні, я їздив в Арканзасі в основному велосипедом на навчання. У сусіда була машина, коли було потрібно, ми там брали, їздили кудись там в гори, я не знаю, там сусіднє місто, тоді ми брали автомобіль, каталися. Така, трошки у мене збилась табуляція, скільки робили з іншим комп'ютером, ну, нічого. Щодо навчання. Коли ви будете коли ви університет, вам запропонують реєструватися на курси наперед, звичайно. Це не так, як в Україні ти приходиш, там курс визначений, там дуже великий відсоток саме вибірних дисциплін є. І залежно від вашої спеціальності, вам будуть казати там 9-12 кредитів. Тобто я ніколи не чув, що когось просили брати більше 12 кредитів на навчання, це максимум. Ви можете брати, але вам буде набагато там тяжче навчатися, скільки більше часу буде займати навчання цих додаткових предметів. Тобто там 12 кредитів, це може бути там 3-4 класи. Фактично, цього там достатньо, вони пишуть там в своїх листах, що вам потрібно взяти 12 кредитів, там один курс може бути обов'язково, інші селективні, і ви це робите онлайн, через сайт. І якби можна спокійно там, ну, дізнатися, які курси краще брати елективні, оскільки є такі сайти в США, як Rate Your Professor. Ну, ви пишете просто Rate Your Professor, і там знаходиться в інтернеті кілька різних сайтів такої направленості, де студенти і там самі викладачі анонімно друг друга там ставлять оцінки, можна дізнатися, який професор викладач кращий, до котрого краще записатися на курси, до котрого гірше. Якби така інформація ще може бути вам корисна. І оскільки там іде попередня реєстрація на курси, може бути ситуація, що реально крутий курс, він викладається два рази в рік, в літньому, там, в весняному і осінньому семестрі, можливо, ще в літньому третій раз. Але от ви зараз реєструєтесь на осінній семестр, а місць ще немає, клас повністю розписаний і зайнятий, і вам пропонують там
брати його весною, наприклад, там, чи можливо навіть наступного року. Такі ситуації, якщо у вас програма 2 роки, якби, ну, нормально, якщо один рік, і вам пропонують, щоб вони встигли цього року, такі ризики теж бувають, тому краще реєструватися наперед, не відкладувати там до останнього, наприклад. Якщо ви там вам сказали, що потрібно реєструватися влітку, прийшов лист, реєструйтесь, не відкладайте до дати від'їзду в США на останок. Краще потратьте час, знайдіть, які курси вам більш цікаві, і тоді на них реєструйтесь, і ви отримаєте більше від освіти в США. Окей, буду зараз пришвидшуватися. Тобто, також так само з книжками є можливості брати книги в бібліотеці, вам придеться їх купувати, книги в США будуть дуже дорогі підручники. Якби, в принципі, там підручник $200-300 один – це така реальна ціна. Як варіант, є можливості обрати їх в прокат, тобто орендувати на семестр там $50-40. Або є такий сайт abbooks.com, мені його показав мій товариш, який навчався на electrical engineering. Бо оскільки в них там в фундаментальних науках не сильно змінюється теорія сама, наприклад, на цьому сайту продають там підручники передніх редакцій зі знижкою там до 90%. Це якщо у вас там такі технічні спеціальності, якісь, де вам не потрібен підручник для того, що там щось кардинально нове змінилося, можете шукати там підручники теж. І також, якщо ви навчаєтесь в Graduate School, тобто на магістерці, то кожного студента виділяється бюджет участі в конференціях. Це те, що треба знати, і питати свого наукового керівника там, чи керівника департаменту щодо можливості участі в якихось дорослих конференціях в якості студента поїхати і представити в університет чи своє дослідження в США. Вам на це виділяють повністю фінансування. Тобто є такі бюджети, закладаються на кожен там департамент. Таке. Соціальне життя, я коротко розкажу, там дуже багато різного відбувається в університеті, оскільки студентські активності вони заохочуються фактично, і вам просто потрібно знайти те, що вам цікаво, і щоб воно якби не сильно заважало вашому навчанню, оскільки навчання займає багато часу, хоча там всього-навсього здається 3-4 класи, але дуже багато часу йде самостійна підготовка. І великі об'єми інформації, які потрібно читати, наприклад, там, ну, мені в школі права було ленько там по 200 сторінок прочитати там, на заняття. Але заняття бувало там раз-два рази в тиждень, фактично. Тобто 200 сторінок прочитати за тиждень, якщо планувати, все нормально, це окей. Якщо це читати за вечір, ти прочитаєш раз, але нічого не спам'ятаєш, матеріал не засвоїш. Тому якби треба планувати. І також там дуже хороші спортивні можливості, зазвичай, в кожному університеті є, тому якби займатися спортом. Ну, це реально університет заохочує. Щодо стажування. Незалежно від того, яка ваша програма, чи є віза, J1 чи F1 освітня, у вас є право законне це на стажування в США після завершення вашого навчання чи протягом вашого навчання влітку, як академік тренінг. Щодо можливості такого стажування, краще це все узгоджувати з керівництвом університету, а якщо у вас є спеціальна стипендіальна програма, яка вас фінансує, ще є з представниками цієї програми. Тобто в університеті, якщо у вас є такі можливості, ви питаєте просто свого або наукового керівника, або в них є International Students Department, оскільки тут йде питання саме з оформленням документів для вашого працевлаштування чи стажування, це займається International Students Department, там вони комунікують з Державною міграційною службою США, типу такого, і вони допомагають з підготовкою документів для цього стажування. І цим краще вже, якщо ви будете навчатись і плануєте стажуватися влітку, починати про це думати ще з грудня місяця фактично. Пошукати стажування, говорити, домовлятися про певні офери, оплатні, безоплатні, оскільки там процес підготовки документів займає певний час. Там це з квітня місяця, там в квітні може бути дедлайн подачі документів на дозвіл на стажування, на який починається ще один місяць. І найкращі джерела пошуку стажувань – це, безперечно, питати своїх викладачів, до кого вони вас можуть порадити. Так само International Students Department. І при кожному університеті є такі спеціальні Career Development Centers, які теж допомагають з цими питаннями. Тобто зробити ваше CV in American Style, вичитати його, поправити, там, порадити, куди відправити, дати вам якісь, можливо, додаткові лінки, де пошукати офери там, чи інтерншіп. Це в них є в кожному університеті такі речі. І також, якщо вам пощастить і ви поїдете навчатися вже в програмі Fulbright, для стипендіатів Fulbright є окрема додаткова програма, що називається Маски Інтерншіп Програм. Це стажування в різних установах, приватних, державних, третій сектор в США, де вам, крім вашого можливої оплати за стажування, чи додатково уряд США дає додаткову стипендію для покриття ваших витрат. Ви тоді можете
якби, ну, подаватись на неоплатні стажування в якісь хороші інституції, які відповідають вашим інтернетам, вашим інтересам, але в той же час ви будете отримувати колосальний досвід стажуючись цієї організації і не будете думати про своє фінансування, скільки стипендія покриває, маски стипендія це покриє. Тобто, ну, я навчався в США, я брав участь в конференціях, їздив свого часу від університету чи в першому семестрі на Agricultural Law Educational Symposium, це конференція, де збиралися і американські юристи з різних штатів, саме в сфері аграрного права. Їздив на заходи від програми Fulbright, ми організовували періодичні конференції, щоб познайомити фулбрайтівців з різних країн між собою. Оскільки головна мета програми Fulbright – це поширення взаєморозуміння і співпраці, і, скажімо, такої якби дружби між різними країнами, саме шляхом таких освітніх обмінів, і якби сенатор Fulbright свого часу говорив, що саме це може побудувати мир в всьому світі колись. Я повернувся в Україну. Типу, чому? Тому що, ну, я скучав реально за Україною, і також я вірю, що саме в Україні з цими знаннями можна досягти набагато більшого для себе і для своєї країни, ніж працюючи в США, на мою думку. І, тобто, якщо ти хочеш повернутися, ти повернешся в будь-якому випадку, і можна постажуватися, залишити стажуватися. Я ще після навчання працював 3 місяці в США в юрфірмі. Так, я міг залишатися ще працювати, але на 6 місяців додаткових. Але я потім якось зважив і подумав, що ніщо мені працювати в США і помічник юриста в них. І потім все одно треба вертатися в Україну, оскільки в мене стипендія Fulbright, вона висуває вимогу повернення. Чи я повернуся в Україну, ці 6 місяців я зроблю додаткову кар'єру. І буду рухатись далі до своєї цілі мети. Тому повертатися в Україну, звісно. Потім на виставці я буду представляти свій університет. Якщо у вас буде таке питання щодо цих там Fulbright програма, чи LLM освіта в США, щодо стажування, чи можливо мого університету, я буду радий вам допомогти, відповісти. Все, дякую. Дякую.